Коли агрепіна молодшого і народила хлопчика, на його обличчя впав промінчик сонця і присутні розцінили це як знамення небес. Вони говорили, що цей новонароджений у майбутньому буде правителем. Батько за давнім римським звичаєм підняв з підлоги дитину і це вказувало на те, що батько визнавав цього хлопчика за свого сина. Батько одягнув на шию синові буллу, амулет від пристріту, а кулиску прикрасили різнокольоровими стрічками та брязкальцями, що мали відлякувати нічних духів. На дев'ятий день від народження хлопчика в будинок новоспечених батьків прийшли друзі, щоб привітати з народженням сина. Батько приймав поздоровлення, але його лице не світилось від радості. І одному своєму товаришеві він сказав наступне. Від мене та Агрипіни може народитись лише нечистиве зло для усього людства. Друзі, вітаю! З вами Катедра історії, і сьогодні ми поговоримо про останнього імператора династії Юліїв Клавдіїв, а саме про імператора Нерона. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Ким були батьки майбутнього імператора Нерона, який народився 15 грудня 37 року нашої ери. Батько гней Доміцій Агенобарб був ще тим роздовбаєм і досить жорстокою людиною. Одного разу він вбив свого раба лише за те, що той не міг випити стільки вина, скільки наказав гней доміцій. На римському форумі гней Доміцій вибив око римському вершнику за те, що той занадто вільно висловлювався у сторону роду доміцій. Кажуть, що батько Нерона одного разу навіть навмисно збив конем якогось юнака. Також батька Нерона звинувачували у інцесті із рідною сестрою. Про мати майбутнього імператора Нерона Агрипіну Молодшу ми не можемо говорити окремо, адже протягом усього свого життя вона робила усе, щоб її син став правителем Римської імперії. А насправді правителькою була би Агрипіна молодша, скажімо так, вона виконувала би роль сірого кардинала. Агрипіна молодша була сестрою імператора Калігули і плекала надію, що її сина буде включено у заповіт як одного із спадкоємців імператора. Але у 39-му році нашої ери Агрипіну молодшу разом із Лівіллою, ще однією сестрою Калігули, було звинувачено у спробі заколоту проти імператора, яку очолював Марк Емілій Лепіт. Лепіда було страчено, а своїх сестер Калігула відправив у заслання на острови. У тому самому році помирає батько майбутнього імператора і маленького Луція Доміція віддають на виховання до його тітки, Доміції Лепіди. Доміція теж була веселою жіночкою, провадила розбещений спосіб життя, але свого племінника дуже любила та балувала. За словами Светонія, у домі Доміції маленького Луція виховували вчитель танців та перукар. Зауважимо, що після смерті батька та вигнання Грипіни Молодшої маленький луцій успадкував одну третю майна, але ні копійки з цього спадку не отримав, адже усе конфіскував імператор Калігула. У січні 41-го року нашої ери Калігулу його дружину та доньку було вбито, і Преторіанська гвардія проголошує імператором Клавдія, дядька грепіни Молодшої. Одним з перших рішень Клавдія було повернення племінниць із заслання. Прибувши в Рим, Агрипіна молодша не розпочинає боротьбу за владу, як це зробила її мати, Агрипіна старша. Нагадаємо, що Агрипіна старша відкрито виступала проти Тиберія, за що він її засудив до вигнання на острів Пандетерія, де над нею знущались Центуріони та навіть вибили Агрипіні старший око. У засланні Агрипіна старша і померла. Розуміючи, чим може закінчитись відкрита боротьба за владу, молодша Агрипіна вирішує завести потрібні її зв'язки серед римських сенаторів. Ці зв'язки вона використає трохи пізніше, коли буде дружиною імператора Клавдія. А зараз Агрипіна виходить заміж за Гая Пасієна Салюстія Кріспа, видатного римського політика та досить заможного чоловіка. Шлюб Агрипіни молодшої та Кріспа тривав до 47-го року нашої ери, після того як Кріс вказує у своєму заповіті, що спадкоємицею майна призначеного Агрипіну молодшу він раптово помирає. кажуть, що це було перше отруєння, яке застосувала Агрипіна. В той час у житті імператора Клавдія не все чудово. Він одружений на Мессаліні, жінці, яка любила владу не менше ніж Грипіна молодша, але більше за владу Мессаліна любила зраджувати своєму чоловікові. Вона була настільки хтивою, що брала участь у змаганнях з провідними римськими гетерами за звання, скажімо так, найкращої повії. Клавдію це все остугидло, і він наказує вбити невірну дружину. Після загибелі Месселіни шлях Агрипіни молодшої до влади відкрито. Вона одружується з Клавдієм, який у 50-му році нашої ери всиновлює Луція Доміція Агенобарба, якому на той час виповнюється 13 років. З дня всиновлення Луцій Доміцій Агенобарб отримує ім'я Нерон Клавдій Цезар Август Германік. За роки життя з Клавдієм Грипіна заводить ще більше потрібних зв'язків серед римських політиків. На прохання Агрипіни молодшої Клавдій призначає префектом приторія, тобто начальником охорони імператора, секста Афранія Бура, а також повертає із заслання Луція Аннея сенеку Молодшого, щоб він став наставником молодого Нерона. Поки мати Нерона прокладала дорогу своєму синові. Нерон навчався музиці, живопису, риториці та іншим наукам. До військової справи Нерон був байдужим. Найбільше майбутній імператор полюбляв перегони на колісницях, і з самого дитинства улюбленими іграшками були вершники та колісниці. Светоній згадує, що одного разу, дізнавшись про смерть одного із своїх улюблених вершників, юний нерон гірко заплакав, і Сенека зробив йому зауваження, що сину імператора Клавдія не личить оплакувати якогось там вершника. На зауваження свого вчителя Нерон відповів, що він оплакує загиблого Гектора, героя Траянської війни. У віці 16 років Нерон одружується на донці імператора Клавдія Октавії. Для цього шлюбу Октавію навіть формально переводять із роду Клавдіїв в інший рід. Син Клавдія Британік не становить великої загрози Неронові на шляху до влади, адже він молодший за Нерона, і в разі смерті Клавдія, Нерон буде правителем, який піклуватиметься про свого брата до його повноліття, а потім, можливо, зробить його своїм співправителем або, взагалі, віддасть Британіку усю владу. Приблизно так пояснювала Агрипіна молодша, але ці слова були пилом в очі тим людям, які виступали проти діянь Агрепіни. 12 жовтня 54-го року нашої ери імператору Клавдію стає погано під час вечері. Кажуть, що Грипіна молодша підсипала отруту в улюблену страву Клавдія, а саме у білі гриби. Сильно страждаючи протягом ночі, імператор Клавдій помирає під ранок 13 жовтня 54-го року нашої ери. Шлях для Нерона, а точніше сказати для Агрепіни, відкрито. Але у своїх діяннях Агрипіна молодша допустилась двох помилок. Імена цих помилок секст Афраній Бур та Луцій Анний Сенека. Чи знали Нерон та Сенека про те, що Агрепіна готує вбивство Клавдія? Нам невідомо, а от префект приторія Афраній Бур чудово знав про плани Агрепіни. Після смерті Клавдія саме Афраній Бур супроводжував Нерона у Преторіанський табір. Виступаючи перед притуріанцями, Нерон пообіцяв виплатити їм грошей не менше ніж це зробив його батько Клавдій, коли отримав посаду. Тобто Нерон обіцяв 15 тисяч сестерці кожному притуріанцеві. Вислухавши Нерона, притуріанці проголошують його імператором. Перша поява та перший виступ Нерона у Сенаті справив дуже гарні враження. Промова Нерона до сенаторів була написана Сенекою, і в цій промові новопроголошений імператор обіцяв керувати імперією за принципами августа, тобто завжди радитись із батьками-сенаторами у будь-яких питаннях стосовно управління державою. Нерон роздав мешканцям Риму по 100 сестерцій і з власного статку виділив 100 мільйонів сестерцій у державну скарбницю. Він прийняв усі титули, які дарував йому сенат, але відмовився від титулу батька Вітчизни, бо вважав, що йому не личить носити цей титул, адже цього не дозволяють його руки. Ну що ж, настало правління Нерона тере Агрипіни за участю Сеники та Афранія Бура. Сенека писав Неронові промови та навчав юного імператора у державних справах. Бур відповідав за безпеку, а Грепіна позбувалась тих, хто їй заважав. Вона довела до самогубства доміцюю Лепіду, тітку імператора Нерона, та наказала заарештувати вільно відпущеного нарциса, який відраджував колишнього імператора Клавдія від шлюбу за Грипіною Молодшою. Також Агрипіна усім своїм виглядом демонструвала те, що вона не лише мати імператора, а й його співправителька. Одного разу вона навіть прийшла в той час, коли Нерон зустрічав вірменських послів і намагалась сісти поряд із своїм сином. Для римського політичного бумонду це було нечувано, коли жінка бере безпосередню участь в управлінні державою. Тоді ситуацію врятував Сенека. Він пошепки порадив Неронові, що потрібно встати і привітати свою матір, що імператор і зробив. Зустріч з вірменськими послами перенесли на наступний день, а охороні наказали не впускати нікого, навіть Агрипіну. Знаючи войовничий Норов Грипіни, Сенека та Афраній Бур чудово розуміли, що вона може їх усунути з тією ж легкістю, з якою вона привела їх до влади. Сенека та Бур вирішують об'єднати свої зусилля у боротьбі проти матері імператора, і сам Нерон, до речі, був не проти, адже Грипіна завжди пхала свого носа у особисте життя свого сина. Наприклад, як ми пам'ятаємо, Нерон був одружений на Октавії, доньці імператора Клавдія, але нормального подружнього життя. В цієї пари не було. Нерон проводив багато часу вільно відпущеною на ім'я Клавдія Акте, геть наплювавши на свою законну дружину. Існує думка, що Клавдію Акте підсунули Неронові саме Сенека та Бур, щоб ще більше зіпсувати стосунки між матір'ю та сином. І якщо це було так, то це спрацювало. Грипіна спочатку просила сина припинити стосунки з Акте, потім благала, а потім погрожувала. Вона висунула Неронові ультиматум, або він припиняє усі свої любовні походеньки з Акте, або вона разом із британіком, сином Клавдія, відправляється у табір притуріанців, де вона, як вдова Клавдія та донька видатного полководця Германіка, якого військо пам'ятає та поважає, проголошує імператором брата Нерона. Агрипіна наголошує, що війська вислухають саме її, а не колишнього вигнанця Сенеку та якогось там Афранія Бура, який утримав посаду префекту Приторія саме завдяки Агрепіні. Нерон вдає, що він пристав на слова матері, а сам затягує час. Він наказує трибуну преторіанської гвардії дістати отруту. В той час під охороною трибуна перебуває жінка на ім'я Лакуста, засуджена за те, що виготовляла отруту на замовлення, і саме вона виготовляє потрібне неронові зілля. На бенкеті, який влаштував Нерон, були присутні Агрипіна, дружина Октавія, Сенека, брат Британік та друг. Британіка Тіт Флавій Веспасіан, син майбутнього імператора Веспасіана, і сам в майбутньому імператор. Британік п'є вино і йому стає погано. Він в конвульсіях падає на мармурову підлогу. А нерон говорить гостям, щоб вони не звертали увагу на Британіка, адже він страждає на епілепсію, і цей приступ незабаром мине. Але Британік помер, і це було посланням до Грипіни, яке говорило їй наступне. Не пхай свого носа у мої справи і у справи держави, інакше тебе, моя люба матінко, спіткає подібна доля. Британіку було лише 13 років, і він помер за день до свого 14-ліття. Похорони відбулись поспіхом, і Нерон пояснив це стародавнім звичаєм, адже римляни поспіхом ховали тих, хто помер передчасно. Нерон гадав, що він заспокоїв свою матір, але він помилявся. Агрипіна продовжує організовувати таємні зустрічі із своїми прибічниками, серед яких були трибуни та центуріони притуріанської гвардії. Вона підкупляє сенаторів та видатних осіб Риму, шукаючи серед них тих, хто погодиться на змову проти Нерона. Звісно, така активність Агрипіни не могла пройти безслідно. Неронові доповідають про дії матері, і він наказує відмінити особисту охорону Агрипіни, а потім взагалі виганяє свою мати з імператорського палацу. Агрипіна оселяється у домі своєї бабки Антонії. За нею пильно стежить, а сам Нерон час від часу відвідує Агрипіну, але ці зустрічі швидкі та холодні. Взявши таким чином під контроль Агрипіну, Нерон пускається у всі тяжкі. А чому б і ні? Афраній бур слідкує за безпекою, Сенека пильнує державні справи, а молодому Неронові хочеться пригод на свою п'яту точку. Светоній нам повідомляє, що однією з улюблених розваг Нерона було переодягатись у звичайні одежі і разом із товаришами вночі виходити в місто та гемселити підвипивши римлян. Все було добре до тих пір, поки Нерон не дістав упику від одного із сенаторів. До речі, цього сенатора потім стратили. Свою енергію Нерон спрямовує на хобі, яким зачарований з дитинства. На влаштування перегонів він витрачає значні кошти, тим самим завойовує ще більше симпатій серед міського плепсу. Наприклад, у великому цирку Нерон вперше влаштував перегони на колісницях, в які запрягли не коней, а четвірку верблюдів. До гладіаторських боїв творча натура Нерона була майже байдужа. А в ті дні, коли він був присутній на битвах гладіаторів, то наказував, щоб у його присутності не вбивали гладіаторів, які програли поєдинок. У той час, поки Нерон розважався в Римі на східних кордонах імперії, парфяни розпочинають активні бойові дії за владу над вірменією. Парфянський цар Вологас мав намір встановити контроль над вірменами, посадивши на трон свого брата Тірідата. Для заспокоєння парфян Нерон, звісно, порадившись із Сеникою та буром, відправляє до міція Карбулона. Прибувши на місце, карбулон наводить порядок у римських військах твердою римською рукою. Він відновлює дисципліну у легіонах, страчуючи дезертирів та суворо, караючи легіонерів навіть за найменші провини. Військова кампанія Карбулона була вдалою. Римляни розгромили війська Тірідата, зруйнували вірменське місто Атраксат, але мешканців цього міста вони пошкодували. За ці перемоги римське військо проголошує імператором, тобто переможним полководцем, Нерона, а Сенат дарує різних почестей, адже лише мудре керівництво Нерона привело до перемоги римські легіони, а карбулон це так: інструмент в руках імператора. Після цих урочистих подій в житті Нерона з'являється ще одна жінка на ім'я Попея Сабіна, і Агрепіна знову починає пхати свій ніс у справи Нерона. Якщо Роман Нерона та вільно відпущеної акти був лише романом із колишньою рабинею, яка не претендувала на місце імператриці, то стосунки Нерона та Попеї Сабіни викликали у Агрипіни справжнє занепокоєння. Справа в тому, що Нерон планував розлучитись із Октавією, розлучити попею Сабіну з її чоловіком Отоном, а потім на ній одружитись. Агрипіна цього дуже не хотіла і робила усе, щоб розірвати стосунки закоханих. Попея Сабіна теж не посла задніх, вона вдавала із себе бідну вівцю, говорячи Неронові, що Агрипіна мріє про те, щоб відправити її, попею Сабіну, спочивати з богами. Говорила, що нерви вже не витримують нападів Агрипіни, і вона готова зібрати манатки та відправитись до свого чоловіка Отона в Лузитанію якого Нерон навмисно призначив намісником цієї провінції, щоб ще він не вставляв палки в колеса закоханим? Вмовляння подіяли, і Нерон вирішує раз і назавжди позбутися тягара під іменем Агрипіна Молодша. Нерон не втягує у вбивство Агрипіни Сенеку та Афранія Бура, а сам розробляє хитромудрий план. Для реалізації цього плану він обирає колишнього раба на ім'я Анікет, який на той час займав посаду префекту флоту у місті Мізену. За наказом Нерона, Анікет будує корабель, обладнаний спеціальним механізмом, який в потрібний момент звалить на голову Агрипіни тяжку свинцеву пластину, а потім днище корабля відкриється і мертве тіло Агрепіни викине в море. Все обставлять як нещасний випадок під час негоди у морі. Коли диявольський винахід був готовий, Нерон запрошує свою матір приєднатись до нього на популярному серед римських багатіїв курорті міста Байї. Нерон запрошує свою матір на вечерю, де з повагою ставиться до своєї матері. А Гріпіні виділено краще місце, ніж самому Неронові. Розмова йде лише про те, які погані часи вони пережили. І що в майбутньому Нерон присягається завжди бути слухняним маминим хлопчиком і не зважати на благання усіляких владолюбних шльондр на кшталт попеї Сабіни. Бенкет затягнувся до пізнього вечора, і Нерон пропонує Агрипіні з комфортом відбути в Рим на щойно збудованому для неї кораблі. Агрипіна у супроводі рабині на ім'я Ациронія та Кріперія Галла піднялись на корабель та відплили до Риму. Відпливши від берега, усі троє перебували у каюті Агрипіни. А циронія не могла натішитись сьогоднішнім вечором і лише тільки й говорила, що нарешті Нерон взявся за розум, і тепер її господиня та імператор будуть жити в мирі та злагоді. Раптово стеля над каютою Агрипіни завалилася на смерть, притиснувши Криперія Галла. Агрипіну та ацеронію врятували міцні стійкі ліжка, які стримали важку стелю. Механізм, який мав відчинити днище каюти, не спрацював. Тоді Анікет віддає наказ накренити корабель на одну сторону, і Агрипіна та Ацеронія падають у воду. Перебуваючи у воді, Ацеронія починає кликати на допомогу, і коли до неї підпливає лодка, ацеронія каже, що вона Агрипіна і просить, щоб її врятували. Але натомість бідну рабиню добивають рибацькими баграми. Агрипіну врятувало те, що вона мовчала. Вона допливла до лодки рибалок, що були неподалік, і таким чином врятувалась. Діставшись з берегу, Агрипіна попрямувала на свою віллу, що знаходилась неподалік. Відпочиваючи від подій останніх годин, Агрипіна зрозуміла, чому Нерон був такий привітний до неї. Він присипляв увагу. Агрипіна вирішує відправити раба до Нерона з повідомленням, що з нею все добре і що вона не постраждала під час цієї жахливої корабельної аварії, лише завдяки тому, що її син Нерон молив богів про щасливе повернення Агрепіни в Рим. Такими словами, Агрипіна мала намір затягнути час, готуючись до помсти. У той самий час Нерон очікував звістки про смерть Агрепіни. Натомість він отримав звістку, що його хитромудрий план провалився. Знаючи свою матір, Нерон очікував, що вона буде мститись. Треба діяти першим. Але як? Нерон розбудив сплячих Сенека та Бура і все їм розповів. Афраній бур сказав, що його люди не підуть на вбивство Агрепіни ні за які гроші, а швидше приб'ють і Бура, і Сенеку, і Нерона. Усе неки не було озброєних людей, і все здавалось би, нема на кого надіятись, аж раптом на вілу Нерона прибуває Анікет, який, скажімо так, запоров завдання імператора. Нерон наказує Анікетові завершити справу. Майже в один час із Анікетом на вілу Нерона прибуває раб від Агрипіни, якого Нерон наказує вбити. Прибувши на вілу Агрипіни, Анікет та його люди розганяють робів та прямують до спальні матері імператора. Тацит пише, що спершу Агрипіну вдарили по голові палицею, а коли витягли мечі, щоб її заколоти, вона оголила своє тіло і наказала катам бити у черево. Вночі 17 березня Агріпіну молодшу було вбито, її тіло поспіхом спалили та поховали. Нерон навіть не дозволив насипати невеличкий пагорб над могилою своєї матері. Не наважуючись повертатись в Рим, Нерон надсилає листа римському сенату з повідомленням про те, що змову Агрипіни проти Нерона викрито, і йому лише за допомогою богів вдалося вижити. Адже раб Агрипіни прибув на віллу Нерона. Ховаючи при собі меч у своєму листі, Нерон набрехав про те, що Грипіна мала намір позбавити притуріанців усіх виплат, підкурити римський сенат своїй владі. А ті сенатори, які б відмовились, мали би бути страчені. У відповідь на лист Нерона, сенатори постановили принести жертви усім богам за чудесне спасіння імператора. Коли Нерон повернувся в Рим, його зустрічали як тріумфатора. Імператор проїхав вулицями Риму, ніби у тріумфальній процесії, у кінці якої він піднявся на капітолійський пагорб, де приніс жертву Юпітеру, Юноні та Мінерві. Нерон влаштовує для римського народу перегони на колісницях, в яких сам бере участь. Для цього за межами міста будують спеціальний іпподром. Також Нерон запроваджує свято під назвою Ювеналії, під час якого влаштовували різні вистави, і сам Нерон брав. У них безпосередню участь як співак та актор у 60-му році нашої ери Нерон впроваджує неронії ігри на кшталт олімпійських, але замість олімпійських видів спорту учасники змагались у співах, музиці, читанні вірчів та у перегонах на колісницях. Звісно, без участі нерона не обійшлось. Як ми пам'ятаємо, Нерон вбив Агрипіну на благання Попеї Сабіни, але як ми бачимо, він абсолютно не поспішав з нею одружуватись. Чому? Ну, по-перше, потрібно було розлучитись із Октавією. А по-друге, Нерон затягував час, щоб вбивство Агрипіни не виглядало так, ніби Нерон вбив свою матір лише для того, щоб одружитись із Попеєю. І ось у 62-му році нашої ери Нерон звинувачує свою дружину Октавію у подружній зраді. У 62-му році Октавії наказують залишити Рим та відправитись у компанію, де вона перебувала під охороною. Після цього починається процес розлучення Октавії та Нерона. Нерон звинуватив Октавію у перелюбі з рабом з Олександрії. Розпочалось слідство, під час якого були допитані рабині Октавії. Зазначимо, що в ті часи раби мали право свідчити лише під тортурами. Деякі з рабин, не витримуючи тортур, зізнавались, що знали про перелюб Октавії в той час, як інші рабині мовчали. Переповідають, що одна з рабинь Октавії навіть сказала своєму катові наступне: лоно моєї господині частіше від твого рота. Зібраних доказів вистачило, щоб розлучити Нерона та Октавію. За словами Светонія, Нерон та попея Сабіна одружились через 12 днів після розлучення Нерона та його першої дружини. Народ Риму не зрадів удруженню Нерона та Попеї, адже серед простого люду Октавія була досить популярною. Справа дійшла до заворушень: римський натовп увірвався на капітолій, де руйнував статуї попеї, натомість встановлюючи статуї Октавії. Містом почали ширити чутки, що Нерон має намір розлучитись із попеєю та знову одружитись із Октавією. Хто розпускав ці чутки, нам невідомо, але Попея, розуміючи, що не може контролювати натовп, просить Нерона захистити її від народного гніву. Попея говорить Неронові, що весь цей безлад влаштували раби та вільновідпущені Октавії лише заради того, щоб вбити попею та повернути Октавію в Рим. І невідомо, чим може завершитись повернення Октавії, можливо, навіть усуненням від влади самого Нерона. Нерон вирішив покінчити із Октавією раз та назавжди. Він підмовив Анікета, людину, яка у 59-му році вбила його матір, заявити в суді, що він спав з Октавією. Анікет так і зробив. Його було засуджено до заслання на Сардинію, де він проводив час, насолоджуючись життям, та помер своєю смертю через багато років. Після цього Нерон звинувачує Октавію у тому, що вона спокусила Анікета, який на той час командував військовим флотом Мізенома, для того, щоб з допомогою військ усунути від влади самого Нерона. А це вже державна зрада. Вирок за зраду, один смерть. Октавію відправляють у заслання на острів Пандатерію, де ще молода дівчина, яка не досягла свого 20-го року життя, перебуває під охороною та очікує на смертну кару. За словами Тацита, Октавії перерізали вени на руках та ногах, але так як кров стікала дуже повільно, Октавію перенесли в гарячу ванну, в якій вона і померла. Після смерті Октавії їй відтяли голову, привезли в Рим та показали імператриці. А сенат, як і у випадку із вбивством Агрипіни, постановив принести молитви та жертви богам за спасіння Нерона. Починаючи від початку правління Нерона, можна сказати, що Римською імперією керували двоє осіб: Сенека та Афраній Бур. У 62-му році Афраній Бур помирає, до речі, своєю смертю. Смерть Бура була важким ударом для Сенеки, адже він втратив надійного товариша, а Нерон вже мало зважав на повчання старого філософа. Тим більше Сенеку починають звинувачувати у незаконному збагаченні. Сенека Вирішує звернутись до Нерона із проханням про відставку, але Нерон йому відмовляє і знімає усі звинувачення зі свого вчителя у 63-му році. Попея народжує Неронові доньку, якій дають ім'я Клавдія. Попеї та її доньці Сенат надає титул Августи та наказує почати будувати храм богині родючості Фекундітас. Але щастя молодят було недовгим. Маленька Клавдія помирає лише через 4 місяці після свого народження. Приблизно у той самий час парфяни знову починають каламутити воду на східних кордонах імперії. Корбулон, який охороняв ці кордони, розуміючи, що йому не впоратися з парфянами, просить надіслати допомогу. Нерон відсилає легіони на чолі із сезонієм петом, але вони зазнають поразки від парфянських військ. Щоб зберегти легіони, Нерон змушений піти з парфянами на компроміс. В Арменії правитиме брат Вологаза Тірідат, але корумований він має бути лише у Римі, і корону має одягнути сам імператор Нерон. На початку 64 го року нашої ери Нерон вирішує, що йому вже слід наповно розпочати кар'єру музиканта, актора та кіфаріста. Він планує виступити перед римлянами, але спочатку потрібно, так би мовити, потренуватись на мешканцях Неаполя. Прибувши у Неаполь на початку весни 64-го року, Нерон влаштовує фієричні шоу, які, звісно, викликають у неополітанців неабияке захоплення. Ну а як інакше, де ще побачиш імператора з кефарою в руках, який співає власноруч написану Оду Аполлонові та інші відомі хіти того часу. Отримавши підтримку Неаполя, Нерон повертається в Рим, де влаштовує музичні змагання і, звісно, особисто бере у них участь. Під час цього змагання заслужений артист Римської імперії і прилеглих територій виступає на сцені протягом п'яти годин. За словами Светонія, під час концерту нікому не дозволяли залишати театр. Жінки народжували прямо на трибунах, а деякі римляни, щоб чкурнути з дійства. Прикидались мертвими і їх на ношах виносили за межі театру. Як ви гадаєте, хто переміг у змаганнях? Правильно, хлопець з рудою бородою, тобто імператор Нерон. Після перемоги Нерон влаштував гучну гулянку, а через декілька днів, мабуть, ще перебуваючи під дією ейфорії, Нерон одружується з рабом на ім'я Піфагор. Цікаво, те, що на цьому весіллі Нерон виступав як наречена, і Светоній пише, що, віддаючись Піфагору, Нерон волав як гвалтована дівчина. Ось таке воно життя стародавнього римського артиста кіфаріста. У липні 64-го року Рим охопила найбільша пожежа за всю його історію. За словами Светонія, пожежа тривала 6 днів та 7 ночей і знищила 10 кварталів міста. Питання пожежі 64-го року не дає спокою історикам ось вже протягом багатьох століть. Одні звинувачують нерона у пожежі, інші виправдовують. По-перше, свитоні татацит пишуть, що Нерон спостерігав за пожежею, знаходячись на вежі свого палацу та грав на кефарі. До речі, палац Нерона, відомий нам як Домус Транситорія, згорів Вщент. І саме цікаве те, що будівництво цього палацу було завершено незадовго до пожежі. Чи потрібно було Нерону віддавати наказ на підпал міста тільки тому, що він мав намір збудувати новий палац? Особисто я гадаю, що ні. Але якими були насправді думки Нерона, не знає ніхто. По-друге, коли розпочалась пожежа, Нерона в Римі не було, він перебував у Анції, а це за 55 кілометрів від Риму. Дізнавшись про пожежу, Нерон поспішив у Рим і одразу почав надавати допомогу постраждалим римлянам. Тому дуже сумнівними є згадки давніх істориків про гру на кефарі на вежі палацу дому з Виходить так, що Нерон прибув в Рим, заграв на кефарі, заспівав про падіння Трої і вже аж потім розпочав допомагати постраждалим. Як би там не було, але винних у пожежі потрібно було знайти та покарати. Тацит повідомляє, що Нерон обрав для цього християн, які для римлян були, скажімо так, загадковою сектою. Християни збирались таємно і вживали на організованих ними вечерях тіло та кров. Римлянам нічого не було відомо про християн, і вони з великою ймовірністю вважали цих сектантів справжнісінькими людожерами. Тим більше, римська влада ще з 186 року до нашої ери заборонила таємні зібрання а всі римські державні колегії збирались лише з дозволу міської влади. Звісно, в християн такого дозволу не було. А отже, їхні зібрання поза законом і потребують покарання. До цього усього християни відмовлялись публічно приносити жертви римським богам, і що гірше вони відмовлялись вшановувати померлих римських імператорів як богів та присягати іменем правлячого імператора. Християн заарештовували та жорстоко страчували, їх розпинали, одягали на них шкіри тварин та затравлювали собаками. А у садах Нерона їх спалювали живцем, прив'язаних високо на стовпах. Після страт Нерон розпочав розбудову Риму. Були збудовані нові квартали з широкими вулицями. Нові будинки мали бути певної висоти. Домовласникам наказано тримати на поготові засоби для боротьби з пожежами. А ті будівельні підрядники, які якісно та швидко будували будинки, отримували чималу премію. Ну і звісно, Нерон розпочав будівництво нового палацу, відомого нам як Домус Ауреус, тобто золотий будинок Нерона. Будівництво золотого будинку Нерона, розбудови Риму та розгульний стиль життя імператора відчутно вдарили по бюджету. Щоб поповнити скарбницю, Нерон вводить нові податки як у Італії, так і у римських провінціях. З храмів вивозять усе золото, піднесене богам. А у Греції з храмів вивозили не лише подарунки богам, а й самі статуї богів, покриті золотом. У 65-му році нашої ери на життя Нерона готується замах, і, можливо, змовники би встигнули виконати задумане, якби вони рухались трохи жвавіше. Нам достовірно невідомо, хто був ініціатором замаху, але головним визнали сенатора Гая Пізона. У змові брали участь чимало сенаторів, трибуни та центуріони Преторіанської гвардії. Змовники довго обирали влучний момент для вбивства Нерона, і це зіграло на руку імператорові. Один із вільновідпущених сенатора Сцевіна на ім'я Міліх знав про змову та вирішив повідомити Нерона. Сцевіна заарештували та направили на допит. Сенатор зізнається та виказує спільників і розпочинаються арешти та страти усіх причетних до змови. У ході слідства були названі імена Гая Петронія, автора відомого нам сатирикону, та Луція Аннея Сеники, які, до речі, не були причетні до замаху на імператора. До наставника Нерона було відправлено притуріанців. Нерон наказав своєму вчителю скоїти самогубство, а якщо Сенека відмовиться вкорутити собі віку, то його стратить Центуріон, який прибув із посланням. Сенека зі стійкістю справжнього філософа сприйняв наказ Нерона. Дружина Сенеки, незважаючи на вмовляння свого чоловіка, також вирішує покінчити з життям. Вони обидвоє ріжуть собі вени, але Сенека помер пізніше від своєї дружини. Бажаючи чимшвидше померти, Сенека попросив дати йому отруту, але й вона не допомогла. Тоді старий філософ наказав віднести його в гарячу ванну, де він і помер. Тіло Сенеки спалили без поховальних обрядів лише тому, що так було вказано у його заповіті. Гай Петроній теж порізав собі вени, але на відміну від Сенеки, він навмисно затягував свою смерть. Він то знімав пов'язки, то знову їх зав'язував. В цей час він розмовляв із друзями на різні теми, віддавав накази рабам, співав жартівливі пісні та читав вірші. Перед самою смертю Петроній навіть нагородив деяких своїх рабів, пообідав та відправився у спальню, де зняв з рук пов'язки та помер, заснувши. Так як людей, задіяних у спробі замаху, було багато, то і смертей відповідно було теж багато. Дехто сам вкорочував собі віку, інших вбивали приторіанці і утримували за свою брудну роботу по 500 динаріїв на особу. Ініціатор змови Гай Пізон вирішив, що притуріанці не зароблять на його смерті, адже якщо звинувачуваний обирав самогубство, то його майно залишалось дружині та дітям, а не переходило у власність держави чи імператора. Пізон скоїв самогубство в той час, коли за ним прийшли притуріанці. Коли усіх змовників було страчено, сенат, як завжди, віддячив богам за спасіння імператора Нерона. В один з вечорів 65-го року нашої ери імператор Нерон прийшов на підпитку. Попея докуряла чоловікові, що він забагато часу проводить на перегонах, в театрах та на бенкетах. А вагітній дружині приділяє мало уваги. На той момент попея Сабіна була вдруге вагітна від Нерона. Розлючений Нерон почав бити попею, і один удар ногою був спрямований у живіт вагітної дружини. Після того, як Нерон втихомирив свою злість, попея собі належала вже мертвою. Протверезівший нерон не міг повірити, що він вбив свою кохану. Тіло попеї Сабіни не було кремовано. Тіло забальзамували та помістили у мавзолеї Августа. кажуть, що Нерон кастрував свого раба на ім'я Спор, а потім з ним одружився. Бо Нерону здавалось, що Спор дуже подібний на його померлу дружину попею Сабіну. Третьою і останньою дружиною Нерона була Статилія Мессаліна. Ця жінка була одружена чотири рази, і останнім її чоловіком був консул Марк Вестін Аттік якого теж звинуватили у змові проти Нерона, стративши Аттіка у 65-му році, Нерон чекає цілий рік, поки Статилія відбуде траур за чоловіком, і у 66-му році укладає із нею шлюб. Наступного року Нерон разом із своєю дружиною відправляється в турне містами Греції, де греки радісно його зустрічають та вихваляють його виступи в театрах та на перегонах. Повертаючись з турне містами Греції, Нерон зупиняється у Неаполі, де дізнається про повстання гальських легіонів під керуванням намісника Юнія Віндекса. А прибувши в Рим, отримує звістку про те, що іспанські легіони проголосили своїм імператором Сервія Сульпіція Гальбу. Звістка про повстання іспанських легіонів по справжньому вразила Нерона. Светоній пише, що імператор не знаходив собі місця. Нерон годинами міг лежати, дивлячись у стелю. Потім раптово підскакував, роздирав на собі одяг і кричав, що усе скінчено. У такому психічно нездоровому стані Нерон оголошує військовий збір римлянам наказує пожертвувати в скарбницю частину свого майна, а власникам інсул, тобто багатоповерхових будинків, наказує заплатити в скарбницю податок з прибутку на рік вперед. Звісно, виконувати накази схибленого імператора ніхто не збирався. З тих чоловіків, які мали прийти на збір війська, не з'явився ніхто. Претуріанці у повному складі покинули Нерона, а з ним залишились лише декілька особистих тілоохоронців. Нерон зрозумів, що йому гаплик. Светоній пише, що Нерон мав намір проголосити промову перед римським народом на форумі і, попросивши пробачення за все, відбути в Єгипет. Але Нерон відмовився від цієї ідеї, боячись, що римський натовп заб'є його ще до того, як він досягне римського форуму. Прокинувшись уночі у палаці, нерон виявив, що особиста охорона його зріклася та чкурнула світ за очі. Залишились вірними лише вільно відпущений на ім'я Фаон та декілька товаришів тієї ночі. Нерон з товаришами відправляється в маєток Фаона, але й друзі Нерона чудово розуміли, що його чекає жахлива смерть, і благали імператора покінчити життя самогубством. Нерон як міг відтягував момент смерті. Він попросив, щоб для нього вирили могилу, принесли воду та дрова, тобто підготували все для того, щоб після смерті його тіло омили та спалили. Дивлячись на те, як готується поховальне вогнище, Нерон декілька разів промовив наступне: який великий артист помирає. Поки Нерон вагався скоїти самогубство, на вілу Фіона прибуває посланець із Риму та приносить лист, в якому сказано, що сенат визнав Нерона ворогом римського народу, і коли його спіймають, то стратять за давньою традицією тобто роздягнуть до голяса, голову затиснуть дерев'яною рогачкою та палицями заб'ють до смерті. Почувши, яка страшна смерть його очікує, Нерон скупив меч і за допомогою Епофредіта вструмив цей меч собі у горлянку. Імператор був ще живий, коли на Вілу увірвались вояки і Центуріону, який зажимав рану, намагаючись зупинити кров і врятувати Нерона для майбутньої екзекуції, імператор промовив: пізно, імператор Нерон полишив цей світ у віці 30 років. Сенат дозволив поховати Нерона, але, звісно, без урочистостей. Тіло Нерона було поховано у фемільному гробівці роду доміціїв. Гроші на похорон колишнього імператора надали дві годувальниці. Та колишня наложниця імператора Нерона Клавдія Акта. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки та коментарі. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів та до зустрічі у нових епізодах.